Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні зранку південний циклон дістався Миколаївської області. З 5 ранку на магістралях міста та прилеглих до них вулиць працюють комунальні служби. В області працює служба автомобільних доріг. Співробітники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області поспілкувалися із учнями Кінеспільської школи про небезпеку тонкої криги. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні зранку південний циклон дістався Миколаївської області. З 5 ранку на магістралях міста та прилеглих до них вулиць працювали працівники експлуатаційного лінійного управління автодоріг. В області працює служба автомобільних доріг. Директор комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко говорить, станом на 13.00 дороги міста, які закріплені за підприємством, були оброблені сіллю. Використано 70 тонн. Працювало 10 машин плюс один навантажувач. В основному за нашим підприємством закріплені маршрути, по яких рухається громадський транспорт. Основні магістралі – маршрути, які забезпечують під'їзди до соціальних об'єктів, шкіл, садків. Ми не обслуговуємо внутрішньоквартальні проїзди, ми не обслуговуємо тротуари. Для того, щоб дізнатися, до якої адміністрації міста звертатися у зв'язку з необробленням певної вулиці міста, директорка комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко радить жителям міста звернутися до офіційного сайту експлуатаційного лінійного управління автодоріг. Євген Терехов з 5 ранку працював за своїм маршрутом в Інгульському районі, обробляв дороги сіллю. З утра движення було мало. Де машин було мало, сніг. Зранку рух був не сильний, машин було мало, сніг падав. Після обробки сіллю набагато веселіша ситуація стала. Зараз сніг розтанув той, що був там. Де мало машин їздять, де ми їздили, це провулки. Ну там тротуари, видно, що сніг падає і лежить. Де немає руху автомобілів, де оброблено. Де ми їздили, асфальт все тече, снігу немає. Оброблення доріг сіллю попереджує створення ожеледиці. Дорога, оброблена сіллю, дозволяє тримати її в вологому стані. Потім вона висихає, вимерзає. Сьогодні у зв'язку з погіршенням погоди у Миколаєві відбулося засідання штабу з ліквідації наслідків непогоди. Під час засідання виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко повідомив, що станом на 13.00 проїзд на території Миколаївської області забезпечений. Сніг у нас іде по всій області, майже одразу танеть, але все одно проводиться превентивна посипка і обробка дороги. На вечір очікуємо погіршення погоди в плані пониження температури. Всі служби готові, штаб працює в цілодобовому режимі, тому, думаю, питань проблем не буде. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, що сніг йтиме весь день. Ввечері температура опуститься нижче нуля. Все замерзне і перетвориться в гололедицю. Все замерзне і перетвориться на ожеледицю. Завтра в день опади припиняться і температура дещо знизиться. Вночі 2-7 морозу, в день слабкий мороз, мінус 2-4 градуси найближчі дні. Прораб санітарної очистки міста підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Олена Іванова говорить, що спостереження за зміною погоди та за станом доріг міста ведеться цілодобово. Погоду ми узнаємо либо від 15.88, нам поступає звітка штормовому предупрежденні. Погоду ми дізнаємось від 15.88. Нам надходить зведення про штормове попередження або від ДСНС. У нас водії всі в зборі. Нам дають графік, департамент дає графік чергування. Тобто всіх машин 24 одиниці. Водії знаходяться тут. У випадку виїзду ми виїжджаємо. Бачимо по погоді. Тобто ми користуємось ще й картою. У нас є карта міста. Ми відслідковуємо місто по карті. Нам видно слизько, не слизько, сніг, не сніг на дорогах. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області поспілкувалися із учнями Кінеспільської школи про небезпеку тонкої криги. Зараз би хотілося акцентувати вашу увагу, що два дні назад в нашому районі виникла подібна ситуація. Приходили 4 чоловіки, найменшому 9 років, найстаршому 13 років.
Приходили через річку Кодима і провалилися під лід. Бесіду про безпеку поводження на кризі рятувальники провели на прикладі. 10 грудня четверо підлітків йшли на тренування. Скоротити дорогу вирішили через річку Кодима, яка почала замерзати. Про те, як це сталося, розповів один з них. Ми пішли, постояли в одному місці, і я почав іти прямо і провалився під льод. Дуже почав кричати, звати хлопців. Мій друг Вадим був самим далі. Підбіг мій друг Максим. Наче мені ліг, начав давати руку простягувати, щоб мене витягнути. Потім найменший відбіг, і вони, виходить, в місті стали і провалились теж. Того дня у воді опинились всі четверо по черзі. Вийшло так, що найстарший подався спасати свого друга. Та під час того, як він доставав свого друга, як він його дістав із води, провалився ще один другий друг, самий менший, якому було 9 років і який не вмів плавати. Хлопці витягали з води один одного. В результаті дій старшого із 4 хлопців, якому було 13 років, завдяки його холодній голові та його обізнаності по безпеці життєдіяльності, хлопці вибралися на сушу своїми силами та не постраждали. Свідком події став чоловік, що мешкає поруч. Він забрав підлітків додому, відігрів та повідомив їх батькам про те, що сталося. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом однієї доби на Миколаївщині на пожежах загинуло 4 людей, з них 2 маленьких дітей. В день 12 грудня на спецлінію 101 надійшло повідомлення. З вікон будинку по вулиці Центральній в селі Добрий йшов дим. До приїзду рятувальників пожежу ліквідували сусіди. У будинку знаходилось 3 дітей. Дівчинка 2017 року народження та хлопчик 2016 року народження загинули, отруївшись продуктами горіння. Це перший побіг я отруївся, бо не винесли страху дитину. Зайти в хату неможливо, розбили вікна, зайшов син, зайшла члена хазяйка. Винесли дітей, бо швидко в машину повели на баса. Походу, що дзвонилися зі скорою, є в районі Питоніка, за Питоніком вони врач оглядів і все. Вже була закрита? Вже все, сказали. Так. Приїхали, забрали старший, повезли мені товар. 4-річний хлопчик знаходиться в обласній дитячій лікарні. Дитина була госпіталізована в реанімаційне відділення. Йому була надана вся необхідна допомога. На сьогоднішній день життю дитини практично нічого не загрожує. Стан повністю стабілізувався. У Жилкопі на вулиці 5 Слобідська під час пожежі загинув літній чоловік, власник квартири. Чоловік з інвалідністю, запаливши у кімнаті, спровокував пожежу. Того ж дня в іншому районі міста очевидці викликали рятувальників, побачивши дим з вікон квартири на 2-му поверсі. Там співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій виявили жінку, винесли на вулицю. По словам сусідів, там могла знаходитися власниця квартири. За допомогою бензорюкзака було відкрито двері та встановлено, що у квартирі, в одній з кімнат, знаходиться потерпівша, було виведено на свіже повітря та передано працівникам медичної допомоги. Врятувати жінку медикам не вдалося. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївської області звертаються до громадян. Шановні мешканці міста та нашої області, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, не нехтуйте і готуйте свої опалювальні приводи заздалегідь. Крім того, не залишайте малолітніх дітей вдома наодинці, не залишайте на видних місцях сірники та запальнички, свічки. Це може призвести до трагедії. Дуже відповідально ставтесь до обігрівальних приладів, які використовуєте. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулася 49-та сесія Миколаївської міської ради. Перед початком засідання зареєструвалося 36 депутатів. В порядку денному 147 земельних питань та 11 з розділу «Різне». Сесія почалася о 10:20 ранку. Тому пропоную розглянути та затвердити порядок денний та регламент роботи 49-ї сесії Миколаївської міської ради з урахуванням зазначених змін. Переходимо до обговорення питань порядку денного 49-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання.
Протягом наступних 2 годин депутати вносили зміни до порядку денного. Не дійшли згоди та оголосили 30-хвилинну перерву. Після неї обговорення змін тривало ще 2 години. Загалом депутати провели в сесійній залі близько 6 годин. І о 5:30 міський голова Олександр Сінкевич оголосив наступну перерву. Коли засідання продовжиться, апарат повідомить додатково. Сьогодні не було проголосовано жодного питання з порядку денного. У Миколаєві презентували довідково-інформаційну платформу з безоплатної правової допомоги Wikilegal Aid. База створена за принципом Вікіпедії. Портал містить консультації з різних правових тем. Мета його створення – полегшити роботу місцевим центрам з надання безоплатної правової допомоги та підвищити юридичну грамотність населення. Кількість інформації працівники системи постійно збільшуватимуть. Раніше це була виключно внутрішня платформа для співробітників системи безоплатної правової допомоги. Тепер вона стає абсолютно доступною для широкого загалу, тобто кожен бажаючий зможе використовувати інформацію, яка в цій платформі міститься, для того, щоб дізнатися корисну для себе інформацію стосовно будь-якого питання правового характеру. Благодаря тому, що зараз ця система буде відкрита, завдяки тому, що зараз ця система буде відкритою, то в усіх населених пунктах наших, сільських радах, бібліотеках, котрі є нашими партнерами, є комп'ютери. І ті ж секретарі сільських голів, ті ж ОТГ можуть отримувати інформацію. І люди можуть отримувати там консультації без виїзду на початковому етапі для звернення до місцевих центрів. Тому це, я вважаю, це великий крок до того, щоб люди підвищували свою правову культуру і вирішували всі свої питання у правовий спосіб, а не корупційними зв'язками. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї сьогодні презентували український фільм «Позивний Бандерас» та одноіменну книгу. Участь у заході взяли автори сценарію, картини і твору Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов. Ідея створення фільму «Позивний Бандерас» виникла 4 роки тому. Про історію, що передувала роботі над картиною, розповідає один з авторів сценарію Сергій Дзюба. Насправді ми задумали цей сюжет у 2014 році. Тобто це було наше власне бажання, це не було замовлення чиєсь. Ми вирішили зробити історію про те, як ми розуміємо і ми знайшли свідків цієї війни. На той час це була волонтерка Євгенія, яка стала головною героїнею нашого фільму. Натхненням для фільму стали щоденники Сергія Башкова з позивним «Індіанець». Це боєць-нацгвардієць, який перебував з самого початку, після Майдану він поїхав до АТО і захищав Україну. Деякі з подій, які описані у фільмі, правдиві, каже Сергій Дзюба. Різні історії, які розповідали учасники антитерористичної операції, сценаристи об'єднали у одну картину. Вони розказували нам багато різних історій про цю війну. Наприклад, про те, як вбили десантника, який ходив до села в сірій зоні, до жінки, в яку він закохався, потім його знайшли вбитим біля цього села. Чи як люди приходили лікуватись до нашого лікаря, тому що у них не було ніякої медичної допомоги, тому вони приходили, старі люди, там діти приходили. Жанр фільму – суміш бойовика та детектива. Український глядач поки не сприймає подібний кінопродукт саме вітчизняного виробництва, говорить сценарист Артемій Кірсанов. Український глядач не знає, що є таке жанрове кіно, як бойовик, екшен від українського виробника. Вони можуть йти на американське кіно, а про українське кіно вони взагалі не знають. І тому, як сказав Заза Буадзе, режисер цього фільму, ми є первопроходцями. Тобто ми перші, хто в цьому жанрі зняли фільм, і за нами підуть інші. Фільм викликав у глядачів сильні емоції. Я дуже вражена таке відчуття, навіть сльози тремчу, бо дійсно фільм, як на мене, відповідає тим подіям, що відбуваються в Україні. Я після фільму взагалом не могла навіть дихати. Так було важко на душі. І, звичайно, хочеться, щоб цей фільм побачили і інші люди, якомога більше.
сильні емоції він викликав, тому що, в принципі, воно немає якихось там суперефектів, які зараз є у всіляких фільмах. Він дуже життєвим, здається. І сьогодні, коли я дізналася про презентацію, мені, в принципі, захотілося дізнатися історію. От як створювався цей фільм, як писалася ця книга, як підбиралися актори, що хотіли автори вкласти. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що такі фільми вони потрібні для українського прокату. Після перегляду фільму сценаристи відповіли на питання глядачів. Наприкінці заходу бажаючі змогли придбати книгу «Позивний Бандерас». Декілька екземплярів твору сценаристи пообіцяли відвести українським військовим на передову. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось!